13 років Павло Андрійчук виготовляє ключі. Іншої роботи немає, втім, каже, грошей завжди вистачало. Так було до весняного карантину, коли вся країна буквально зупинилася, перестав працювати і підприємець Павло. Прийшлося просто-напросто все, що було накопичено, витратити. І, крім того, ще залізти в борги, користуватися кредитними картками. І це призвело до того, що ще досі я не зміг від цього оговтатися, ще досі я виплачую заборгованість по тим кредитам. Якщо знову доведеться закритися, що робити, не знає. Додає, може забезпечити усі протиепідемічні вимоги. Просто створюється закрите приміщення. Тут уже буде дотримуватися і соціальна дистанція, і можна забезпечити дезінфекцію товару, який видається людям. Кількість захворювань на ковід по Рівненській області в середньому сягає 400 людей на добу. Головний санітарний лікар області Роман Сафонов каже, протягом тижня збільшення випадків інфікування немає. Минулий тиждень було не набагато, трошки більше, ніж на 200, якщо взяти в цілому за 7 днів, менше, ніж позаминулого тижня. Тобто певна стабілізація мало місце. Чи дав ефект карантин вихідного дня, стверджувати однозначно, напевне, некоректно, бо є багато чинників, які впливають на ситуацію. Боротися із пандемією за допомогою карантину вихідного дня неефективно. Такий висновок зробив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Мовляв, підприємці ігнорували заборону. Дійшли до вихідних, двоє вихідних. Мери почали говорити, ми не будемо виконувати деякі, ресторани залишились відкритими і пішло-поїхало. Ми зараз, я хочу нагадати, знаходимося в достатньо серйозних карантинних обмеженнях, які є сьогодні, завтра, післязавтра. Продовжувати карантин вихідного дня ми не вносимо, ми не плануємо. Карантин вихідного дня тривав 3 тижні. Не всі підприємці слухняно зупиняли роботу. На порушників поліція складала протоколи. Мінімальна сума штрафу – 17 тисяч гривень. Втім, вину має довести суд. Правоохоронці припинили діяльність 80 закладів, які порушили правила карантину вихідного дня, зокрема, працювали після 22-ї години. На адміністраторів та барменів складені адмінпротоколи. Інтелектуальний карантин на заміну карантину вихідного дня. В уряді розглядають варіант повного локдауну. Що планують закривати? Чи зупинять громадський транспорт? Наразі невідомо. А це буде так званий інтелектуальний локдаун, який має за собою мету, що після локдауну вихід не рівномірний, а з урахуванням епідеміологічної ситуації в регіонах. Тобто, наприклад, в Вінниці там все краще ситуація, то там вони раніше вийшли з локдауну. Да? Наприклад, там в Миколаєві гірша ситуація, вони подовжуються. Попередньо відомо, що вводити інтелектуальний локдаун планують з 24 грудня по 15 січня. До чого готуватися українцям, уряд обіцяє повідомити найближчим часом. Вадим Мороз, Володимир Захаров, телеканал ITV.